Освітня програма українських шкіл потребує серйозних змін, особливо у викладанні історії України, яка багато десятиліть подавалася під призмою російських наративів. Днями в Одесі учасники проєкту «Одеса деколонізейшн» підняли тему освітніх реформ. Одеса дуже часто, маючи величезний потенціал, відкинута із інтелектуального такого процесу дуже далеко. У нас роками культивується оце, що ми кримінальна столиця, Одеса – мама, Ростов – тато. Дискусія сьогоднішня, вона вся відбувається в рамках якраз проєкту деколонізації, про деколонізацію мислення. Зміни необхідні, і ці зміни ми практичним шляхом вводимо. Ми бачимо, що по-справжньому працює, що не працює. Якщо ми говоримо про деколонізацію, якщо ми говоримо з вами про те, що Україна має бути Україною, ми маємо створювати її разом, кожен на своєму місці. І місце вчителя зараз в цій системі координат дуже важливо. Коли ми говоримо про освіту, про цю основу, про фундамент, що ми маємо закладати зараз, які наративи ми маємо передати нашим учням і ученицям молодому поколінню, аби знести оцей совєтський пил, імперські наративи, що ми маємо відкинути, що ми маємо залишити, що підсвітити. Я би дуже хотіла, щоб реформа нової української школи продовжувалася, щоб всі стейкхолдери, всі ті, хто впроваджують ці реформи, дійшли консенсусу, єдиного розуміння і рухалися в єдиному напрямку. Насправді, досягти повного консенсусу учасникам дискусії не вдалося. Так, наприклад, очільниця Департаменту освіти і науки Одеської міської ради Олена Буйневич до реформ ставиться з обережністю. Не наші амбіції, не наші бажання, не зміни заради змін, бо ми в них граємося, на моїй пам'яті, майже 30 років. Не можна сказати, що весь цей період це були саме позитивні, конструктивні зміни, або що все, що відбувається саме зараз, таким є. Ми дійсно дуже любимо гратися в них, не визначаючи кінцеву мету і конкретні шляхи її досягнення. Тому я впевнена, що такі заходи потрібні, бо збираються люди, по-перше, професійні, по-друге, небайдужі, занурені в процес. І опрацювання конкретних дій, які ми можемо робити тут і зараз, ми не будемо, можливо, їх називати змінами, можливо, ми будемо їх вважати неперервним процесом, який розвивається, вони неодмінно дадуть певний результат. Під час дискусії учасники намагалися поєднати теоретичні підходи та практичний рівень розвитку освітніх та просвітницьких ініціатив, враховуючи умови сьогодення, переосмислити методи сучасної освіти, визначити ініціативи та проекти, яких не вистачає в Одесі. А вже за місяць, незадовго до початку наступного навчального року, відбудеться четверта зустріч освітян задля остаточного підбиття підсумків проведених дискусій.